працює для нас пара за номером 9. Ольга Артюшина, Володимир Одинцов. Ми зустрічаємо їх оплесками. Хай вони звикають до овацій. Хай вони чують їх щосекунду. Перший танець повільний вальс. Зірками, принаймні, зірками наших сердець. Продовжуємо танець третій. Повільний обстрій. Too white, so polite. We're beautiful.
дійсно, вони наші діаманти на небосхилі. Big Dance Pro M. Так і є. Вони сяють, дарують нам свої посмішки, свій талант, майстерність. Все за чим ми сюди прийшли. Лише у деталиці ми почнемо. Five Dance Challenge Bronze Open International Standard. Right? І перед цим танцем, перед заключним танцем, традиційно ми даруємо оплески парі, щоб вони надихнулись, як сни. На виконання танцю Quick Step. The chaos that controlled my mind. Whispered goodbye as she got on the plane, never to return again, always in my heart. This love has taken its toll on me. She said goodbye too many times before. Ольга і Володимир! Вони навіть перевершили наші очікування. Як емоційно, як красиво, легко це було. Немов так півни летіли над цим паркетом. Всі ми краса, наші облиски, наша любов, серце вам, друзі.